80 бойових зіткнень по всій лінії фронту. Ракетні удари у прифронтових зонах та тилових містах. Під артилерійським вогнем понад 130 населених пунктів. 15 атак на Куп'янському напрямку. Ворог намагається зайняти Сінківку, стратегічний населений пункт на цій ділянці фронту. Просуватися росіяни намагаються і неподалік Мар'їнки. Активізувалися окупанти і в районі Авдіївки. Після відносної паузи знову штурмують місто. Детальніше про ще одну воєнну добу на українському Донбасі в нашому огляді. Деокуповані населені пункти Луганщини під систематичними ворожими обстрілами, без світла та тепла. Місцеві тут виживають лише завдяки допомозі. Напередодні до Красноріченської громади поліцейські привезли теплі речі та харчі. Жорстокі бої тут тривають без зупину. Це кадри бійців Азову. Вони у лісах під Креміною знищують інженерну техніку противника. Та ворог тисне і не полишає спроб наступу. Невдалих. Із двох боків почав тиснути противник минулої доби. Тільки неподалік Надії сили оборони відбили більше 10 атак ворога. Знову пішли уперед росіяни біля Макіївки, де до цього вони на кілька днів зупинялися. Заочоро там відбулося 5 штурмів. Важкі бої точаться на Донеччині. Напередодні ворог десятки разів обстріляв населені пункти регіону з важкої артилерії, гатив авіабомбами. Були і спроби наступу. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили 17 атак ворога в районі Мар'їнки та ще 4 в районі Новомихайлівки Донецької області. На Шахтарському напрямку українські воїни відбили атаки ворога в районі Новомайорського Донецької області. Під Бахмутом наші воїни просуваються уперед. Це кадри третьої штурмової. Бійці вибивають окупантів з опорного пункту. Бойця взяли російської армії. Нормальний парень. Боєць наш. Йдемо. Трошки посікло, ранило, ну нічого, жить буде. Гаряче і під Авдіївкою. Напередодні сили оборони відкинули ворожі війська із сірої зони та повернули собі втрачені позиції. В зоні відповідальності оборони Таврія ворог не полишає спроб за підтримки авіації оточити Авдіївку. Наші воїни відбили 3 атаки ворога та збили ще один ворожий штурмовик Су-25. Це вже 5-й літак, що збито на Донеччині за останні 10 діб. Це кадри військового телебачення зі зруйнованої Авдіївки. Кожен другий будинок тут понівечений, та українські захисники міцно тримають рубежі. Колон було дуже багато, тобто там були колони і по 10 машин, і по 7 машин, і по 5 машин. І вони заходили, тобто одна заходить, інша виходить. Просто техніку неможливо було майже порахувати. Танки, БМП, артилерія підтягувалась майже напередок. Ми завчасно вже бачили, як формувалися колони цієї техніки. На підготовку наших хлопців час був, і наші хлопці справилися як найкраще. Дуже багато техніки, біля якої були приходи нашої артилерії, просто розверталася і тікала. Ці моторошні кадри білих янголів. Днями авіаударом ворог зруйнував цілий проліт багатоквартирного будинку в Авдіївці. Тяжко дихати. З-під завалів поліцейські дістали 44-річну жінку. Мешканцям, що зосталися тут, поліцейські розвозять гуманітарку, буквально ризикуючи власним життям. Це був обстріл ураганом, касетні боєприпаси розірвались поруч з автомобілем нашим службовим. І ми потрапили в таку пастку, що було взриви і впереді, і ззаду, і збоку. Правоохоронці уціліли. Життя їм врятувала броньована капсула. Отакий уламок у нас потрапив в броню і встряв. Попри ворожі обстріли, в місті залишаються близько 1500 цивільних. Вона якраз нагнулася за котенком. А ну-ка, давай, це скафом. Поїдете? В больницю поїдете? Поїдеш? Ні. Спасибо. Найголовніше зараз, кажуть правоохоронці, порятунок життя. Тож з міста продовжується евакуація. Із вірою у Збройні сили України Сергій Вендін, Олена Томіна, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».